Миколаївська, 25. Цій п'ятиповерхівці 51 рік. Валентина Чаусова – одна з перших мешканок будинку. Розповідає, проблеми з каналізацією виникли 10 років тому. Відтоді ситуація погіршилася. Це просто хронічно. Влітку тут неможливо існувати. Треба виселяти весь під'їзд. У чому полягає робота? Переїжджають працівники, ганяють цю каналізацію з одного люка в інший. За тиждень-два ситуація повторюється. Тут немає жодної людини практично, яка б через цю проблему не зверталась до ЖЕКу. 12 днів тому за власні гроші прочистила трубу, каже ще одна мешканка Олена Олейнікова. Пішла на витрати, бо звернення до комунального підприємства, яке обслуговує будинок, виявилися безрезультатними. Ніхто нічим не зміг допомогти, і мені просто довелося, тому що це, по-перше, неймовірний сморід у будинку, усі присутні свідки. Цей сморід, особливо влітку, миттєво розповсюджується по всім 5 поверхам. По-друге, перші поверхи просто плавають у фекаліях. За квартиру у мене немає ані копійки боргу, і мені це зовсім не цікаво. Керівник комунального житлово-експлуатаційного підприємства «Зоря» Олександр Цацук говорить, їм підпорядковані внутрішньобудинкові мережі. Якби там були неполадки, це спричинило б затоплення підвалу, але цього не сталося. Мешканці будинку надіслали звернення до міського департаменту житлово-комунального господарства. У результаті огляду стан підвалу і трубопроводу визнали задовільним. Ось ці мережі, бачите, колодязь. Це зона відповідальності трохи іншого підприємства – «Миколаївводоканалу». Я вам свою точку зору сказав. Треба зробити заміну та капітальний ремонт всіх цих мереж. Тоді проблем не буде. Не буде підпирань, не засмічуватимуться колодязі і так далі. До місця приїхала аварійна бригада міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». Оглянули каналізаційні колодязі, затоплені фекаліями. Виявили причину. Причина – люди користуються трубою, як відрами для сміття. Витягнули ганчірку. Скоріш за все, це навіть не рушник. За цією адресою проблем з каналізаційними мережами немає. Відповідно, міняти її недоцільно, додав Олексій Кулаков. Володимир Степанов, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.